Німеччина вже передала Україні перший чотирьох обіцяних зенітно-ракетних комплексів Айрістті. Про це повідомляє німецьке видання Шпігель. Міністерка оборони Німеччини Крістін Ламбрехт зазначила, що постачання наступних трьох систем планується у 2023 році. Наземна система протиповітряної оборони Айрісті насамперед призначена для захисту цивільного населення шляхом відбиття повітряних атак російської армії. Вона вважається однією з найдосконаліших систем протиповітряної оборони. Постачання Україні систем ППО стало особливо актуальним із огляду на збільшення кількості російських ракетних ударів по енергетичній інфраструктурі.